Першу вогонну пункту! Приготуватися! Думаєш, ти сам? Але страх завжди поруч. Вбити страх. Не бійся. Вбити мене може тільки рівний силою. Але чи зможеш ти здолати зло, сам не ставши злом? Добро, брате, повинне мати пазурі. Ти вже став на шлях. Але що ти шукаєш? Славу? Помсту? Спокій? Усе марно. Про це ніхто не дізнається. За межею пустка. Але я проведу тебе потаємними стежками через засідки, кров і велике людське полювання. Стань тінню і пройди цей шлях, як пройшов його я.
спецвійська це більше як скальпель. Тобто він працює під конкретну задачу хірурга. Чим більше в тебе сили, тим більше в тебе відповідальність. Зброя, яку ти несеш, засоби, якими ти можеш вражати, знищувати ворогів. Майстерність полягає в тому, щоб довести свою систему до ідеала. Гвинтівку, боєприпас, людина – це все має працювати ідеально. Це вирішує підготовка, твій холодний розум і 5,56 калібр. Честь воїна – це, мабуть, внутрішній стан. Воїн – це просто характер людини. Мужність, мудрість, майстерність. Те, що люди називають страхом, це приск адреналіну для того, щоб ти зробив те, щоб тобі було важче зробити без нього. Тому адреналіну потрібно радіти і використовувати його для своєї швидкості, сили і швидкого прийняття рішень. Потрібно бути жорстоким на війні, очевидно, жорстоким до ворога. Якщо ти не будеш жорстоким до ворога, ворог буде жорстоким до тебе. І зазвичай на війні нема правил, нема принципів. Так що, як то кажуть, око за око, зуб за зуб. І навіть перевищити противника в чомусь в цьому плані. У нас є самий дорогий ресурс в цій державі. У нас є люди. Люди мотивовані. Поки є такі люди, віддані своїй державі, доти буде у нас нація. Доти буде Україна. На цій війні загін показав мужність, мудрість, майстерність. Ми почали війну хто на кордоні з Білорусією, хто в районі Чорнобиля. Період війни такий був цікавий, ми його називаємо спецназівська війна, можна так сказати. Це коли оборонявся правий фланг Київщини. Основні підрозділи піхоти майже не було, була артилерія і підрозділи спецпризначення. То ми дуже злагоджено працювали з підрозділами артилерії. Самі працювали, робили засади, вилазки, працювали з рухом опору, організовували людей. Наскільки це була така ейфорія і була самопожертва, тому що всі розуміли, що на нас іде така навала, ніхто вже не думав, що ми виживемо. Просто основна ціль і мета була якомога більше забрати з собою. Ми свою місію виконали і показали, що Сили спеціальних операцій України – це серйозний аргумент для противника.
У нас дуже різноманітні місії від спеціальних завдань до звичайних зачисток. Це нас, в принципі, робить унікальними, так як ми в будь-якому середовищі відчуваємо себе в комфорті. Наша мужність доказана наша в боях, в яких ми приймали участь. Стосовно нашої мудрості, кістяк загону, він в бойових діях з 2014 року, і він всю цю еволюцію проходив. І багато чого передано в підрозділ. Стосовно майстерності, якщо люди у нас добре навчені на полігоні, вони добре себе показали і впевнено в якихось легких боях, вони будуть себе впевнено потім в подальшому показувати в операціях, які мають важливу роль. Насправді ворог дуже сильний, як і в кількості, так і є підрозділи досить підготовлені. Я зрозумів одну єдину річ – дуже помилково недооцінювати ворога. У мене завжди була така думка і твердження, що коли я йшов на задачу, я завжди розумів, що я десь не сам. Я з побратимами, ми підготовлені, ми готові. У нас є підтримка з інших підрозділів. Тому це все просто холодний розрахунок в більшості. Так, є переживання, є якісь мандражі і так далі, але це в основному все перед задачею. Задача вона вже просто працює, це і все. Об'єкт рухається 70-80 метрів до кіл зони. Тоді справді я зрозумів, що таке справжній страх. Це природній, такий тваринний, дикий інстинкт. І насправді саме контролювати цей інстинкт, я не певний, що всім вдається або всім вдасться. Холодний розум, він краще збереже тобі життя. Поле бою – це дуже часто хаотичне місце, в якому події можуть розвиватися настільки стрімко, що їх практично неможливо аналізувати. І те уявлення, яке в мене було до цього, воно абсолютно нівелюється перед тим, що я зустрів. Хаос. Абсолютний хаос. Честь воїна для мене, що це відповідальність за своє життя і життя своїх побратимів. Не так за своє, як за життя своїх побратимів. Маєш їх берегти, цінувати, рятувати. Яка би складна не була ситуація. Коли ти потрапляєш у середовище, де всі викладаються на повну, ти не можеш бути інакшим. Це середовище формує відповідальність, фокус, зрілість. І найважливіше, те, як ти себе поводиш на полігоні, вирішує, як ти поводитимешся в реальному зіткненні. Місія загону – робити свою роботу бездоганно. І якщо кожен з нас це усвідомлює, ми сила, яка змінює хід подій.
Для мене найважливіше під час виконання бойового завдання це здатність адаптуватися. Усе на полі бою змінюється щомиті, і іноді все йде зовсім не так. Кріт. Адаптивність це не перевага, це обов'язкова умова виживання. Ми навчаємося бути готовими до всього. До несподіванок, до зламу, до хаосу. Бо справжній воїн це той, хто не втрачає ясності мислення тоді, коли все навколо летить в шкереберть. Найбільша навичка противника це, мабуть, здатність до адаптації і розвитку. Те, що робить людину хижаком, це здатність до адаптації. Готовий? Один! Це найкраща робота в світі. І в яких би гарячих і глибоких точках ми би не були, і як би не було тяжко, все одно є момент передишки, і тобі приходить ця думка, і ти собі в умі кажеш: Калатуха. блін, це найкраща робота в світі. Якщо ти це скажеш вголос, побратими відразу скажуть: так, це найкраща робота в світі. Мій позивний Броня. Позивний Калатуха. Мій позивний Мартин. Кріт. Позивний Щука. Мій позивний Турист. Позивний Молодий. Мій позивний Четвертий. Мій позивний Сем. Позивний Кінг. Позивний Торін з фільму. Так побратими назвали. То він от маленький ростом і всіх вбиває. Наш загін це професіонали. Це хижак. Майстерність. Професіоналізм. Наш загін сталеві. Хижаки найкращі. Зграя вовків. ЮАРЕК – це потужність. Загін. Ноги відірвало. Лежачи наступаю. Я вірю в своїх предків, в їхню силу. Мій оберіг – це моя віра. Я вірю в свою зброю. Мій оберіг – це моя донька. Та ні, немає. Це мій оберіг. Я одружений, ношу кільце з собою. Це, як можна сказати, в грі якійсь. Воно дає мені буст до всіх характеристик на 100%.
Найбільшу мудрість, яку я здобув на війні, це те, що потрібно залишатися людиною. Підготовка понад усе. Цінності зовсім інші в житті, ніж я думав раніше. Доля допомагає хоробрим. Перемога любить підготовку. Це те, що рівень твоїх знань прямо пропорційний рівню твого виживання. Що завжди потрібно навчатися. Стриманість. Кожен день це робота над собою та вдосконалення самого себе. Завжди є рамки, за які можна вийти і їх перейти для того, щоб показати найвищий рівень. Де інші здаються, ми проходимо цю грань. Незалежно від того, чи ти в бою, чи ти на полі бою, ти на роботі чи в формі, ти постійно воїн. Це чесність передусім, мужність, тренування, мотивація, самопожертва. Одна з самих таких досить нелегких операцій, і де загін себе показав з високим рівнем підготовки, це операція по зачистці щільно забудованого кварталу в населеному пункті Нью-Йорк. Тобто завдання ставилось одне, треба було зачистити одну будівлю, але коли вже дійшли до виконання завдання, оказалося, що це одна будівля, це цілий квартал, в якому там до повноштабної війни проживало там більше 5000 людей. Було поставлено завдання зачистити цей квартал і вибити звідти противника. Багато диверсійних груп, багато розвідувальних груп просто просочувалися крім позицій нашої оборони. І це дуже нам ускладнювало виконання. Противник забігає в найближчі укриття, найближчі будинки, закріплюються там і в подальшому очікують підтягування своїх резервів задля продовження свого успіху. Була якісна розвідка кожного будинку, ізоляція підходів, і далі було ураження точечно кожного вікна, там, де були не впевнені, або там, де група бачила з землі, що щось пересувається, або хтось є, було ураження чуть ли не кожного, скажімо так, метра. Але саме головне, що перед тим, як зайде група, у неї був пріоритет в кількості і в силі. Щодо роботи FPV, крім того, що ми прикривали наші групи, роблячи скиди або залітаючи камікадзе безпосередньо у будівлі, де перебував противник, спалюючи їх, працювали ще на логістичні шляхи. Ми вирізали ці шляхи, щоб у противника було менше підкріплення, менше боєприпасів і менше взагалі будь-яких сил та засобів. Ці дистанції вже були не 10, не 15, а за 25 кілометрів. Ті дистанції, на яких ми працювали по цих логістичних шляхах. Коли
коли ми знищуємо саме об'єкт за допомогою авіації, артилерії чи за допомогою дронів, так, противника там знищено, проте контролю над даною ділянкою або над даним об'єктом не забезпечено. Щоб ми могли сказати, що ми контролюємо територію або об'єкт, важливо, щоб була безпосередня присутність на даному об'єкті нашої сили. В Нью-Йорк ми потрапили, коли вже противник досить активно і швидко просувався. Противник проникав в різні частини міста, не зважаючи на те, що його постійно нищили. Навіть коли ми вже зачистили Нью-Йорк майже до останньої будівлі, противник все рівно проникав в тилові райони, десь постійно прощупував, куди зайти. Перше, мабуть, нотка адреналіну. Друге, це особисто в мене було адреналін згасає, і починаєш уже просто думати головою. Думати і по факту робити те, що ти натренував перед цим. +1, заходимо наліво. Контроль лестниці. Чесно. Ми прострілюємося, рухаємося далі. Пристрілюємо. Прострілка. Давай. Чесно, знімаємося. Кожне вікно – це небезпека. Головною проблемою для мене там було, це, напевно, спека. Будинки горіли, нам було доволі жарко, ми втрачали багато води. Зачасту всі наші контакти починаються з неочікуваності до противнику. На нас випригнув противник в той момент, коли мали проникати в одну з будівель. Почав кричати «свої» і вмер. Пішли. Чекай, давай. Постріл! Крийте мене. Ой, краса, ой, краса. В Нью-Йорку тим більше в мене були такі ситуації, коли в тебе не є можливості, ти зайти через двері, ти заходиш через вікно. У нас там була драбина, я вилажу на драбині, привідкриваю це вікно, там воно закрите було фанерою, дивлюсь, що заблокований прохід, перевернутий диван. Я розумію, що саме зараз, така чийка, саме зараз щось відбудеться. Все, що я побачив, я побачив чорний каску чорну, і я бачу, як на мене просто вставляється ствол. І все, що я міг в тій секунді зробити, тобто, якби я, тягнувся за зброєю, я би просто не встиг зробити цей рух, подивитися вниз, поправити і зробити цей рух. Все, що я зробив, тобто, понятно, я встиг спригнути з драбини вниз, і плюс ще потім граната по нас полетіла. На якомусь там інстинктному рівні, тобто, я зрозумів, що тут потрібно не якось спрацювати, а іменно вижити, розумієте? Де вони були?
завжди такому на спортивному, на такому злому. Все виконували, і це вже було як діло честі зробити, доробити, пройти. Це якраз було всіх захоплення, що ми єдині, хто це таке зараз робить. Я рахую, ми там на п'ятірку відпрацювали. Я думаю, що ні один спецназ у світі не виконував таких завдань в такому обсязі, з такою малою кількістю особового складу. У нас бійці підготовлені на 3 голови, а то й на 10 голів вище, ніж те м'ясо, яке там заганяють. Вони не переживають, що там вийде якийсь русак з калашом, який забув його перезарядити і получить пулю в голову. Операція, я вважаю, досить успішна, тому що менше, ніж за 3 тижні ми зачистили весь цей квартал. Я завжди вважаю, що зачистка має відбуватися так, що група має просто прийти, пройтися по трупам, позбирати трофеї, документи, пофоткати і вийти. Сказати, все, командир, все чітко, ми все зробили. Перше, що виростає з болю, це мужність. Вона стоїть, коли насувається хаос. Мудрість – це пам'ять крові, голос тих, хто пройшов цей шлях до тебе. Майстерність – це єдність тіла, духу і зброї. Мить – це все, що ти маєш. Не шукай її. Стань нею. Це відбувалося в районі Тернів. Бійці, які брали участь з нашої групи «Браво», девіз яких хоробрим доля допомагає, і вони, в принципі, користуються, відповідають цьому. Вони агресивні, виконують будь-які вказівки поставлені. І я рахую, що в стрілецькому бою подібному противника шансів не було, в будь-якій кількості він там знаходився. Саме суть завдання полягала у захопленні в полон розвідників противника безпосередньо на їхній позиції. Нам засніженість місцевості тоді дозволяла повністю проглянути маршрути і пости, які найбільш використовували з противником. Також ми звернули увагу на напрямок бійниць. Виявили мертві зони для противника, враховуючи складки місцевості. Посадка попереду була замінована противником, тому те, що ми зайшли з поля, нам зіграло на руку. Ставка наша була на неочікуваність та агресивність. Давай, пішов. Ми
були гарно замасковані. Ми підібрали комбінований розкрас. Поки ми пересувалися по полю, нас було погано помітно з коптера і дало нам можливість швидко, непомітно підійти. Ліва двійка, крайня двійка мала перша проникнути в посадку і знести перші передові позиції. І трійка мала знести і знищити противника в найбільшому укритті. Безпосередньо в мене десь тричі клинила зброя. Так як ми туди добиралися доволі важко по ночі, сніг тоді танув, бруд потрапив в зброю. Всі проблеми зі зброєю ми перекривали кидком гранати в укриття або в район укриттів противника. Коли ми підкрались до позиції, противник все ж продовжував вести вогонь вздовж посадки, і кулеметник був знищеним майже пострілом в упор на своєму посту. Ярий, Москва, вперед! Нею! Наша двійка помітила рух в ногах мертвого кулеметника. І після цього, як ми почали вести діалог, ми зрозуміли, що там ховається особовий склад противника. Доки трійка розбиралася з основним бліндажем, ми вмовляли противника вийти здатися, однак він хотів себе підірвати гранатами. Та все, їм пізда. Дійшли ми до того, що вони з тими гранатами вже розчекованими вилізли з своїх укриттів, передали нам гранати та здалися в полон. Назад, руки! Ми район ізолювали мінами та почали здійснювати евакуацію. Я радів тому, що буде змога вбити противника. Дуже надіюсь, що їх там буде більше. І групам час від часу хочеться і потрібно куштувати крові в безпосередній близькості. І ось нам трапилась можливість, ми швидко виконали завдання, досягли своєї цілей, лишились живі і неушкоджені. Позивний «Вулкан» – це не просто слово. Він має глибоке значення. У стані спокою «Вулкан» – це спостереження, аналітика, розвідка, розуміння ситуації. Але коли він пробуджується, вже ніщо не може його зупинити. Раніше я збирав гільзи, коли вражав ціль. Потім її стало більше. І більше ставало. Потім я вже перестав збирати гільзи. Зараз просто це буденність. Так як наша група називається «Сієрра», з іспанської це гірський хребет. І на прапорі зображена вся група. І є приціл. Приціл перевернутий. Тобто стоїть група «Сієрра», вона дивиться в приціл. І це те, що бачить противник. Це називається просто смертельний погляд. Працюємо за моєю командою. Паралакс. Завал. Код зелений.
страх смерті постійний, оскільки ти, умовно, навіть якщо летить якийсь дрон, FPV, ще щось чи снаряд, ти завжди будеш його чути. І там в твоєї свідомості буде ще можливість на якихось там пару секунд подумати про якесь укриття, десь там сховатись, кудись побігти. То коли працює снайпер, то ти вже цього не почуєш. Будь-яка штурмова дія ворога, коли вони навіть ти не влучаєш, але вони чують, що по ним працює снайпер. 60-70% що вони будуть відкатуватись. Бо це така досить точна одиниця, яку всі бояться. Психологічно досить сильно це впливає на ворога. Через постійне напруження очей і свідомості ти все одно починаєш втомлюватися. Буквально там вже через півгодини-годину ти можеш вже пропускати там певні елементи і не звертати на них увагу через втому очей. Тому бажано мінятися там кожні півгодини-годину. Особливо є проблема спостереження вночі, коли в тебе є тепловізор і на рахунок того екранчика і матриці, грубо кажучи, він випалює тобі око. Просто історично так склалося, скільки воєн пережив наш народ. І завжди був, там, навіть якщо нас захоплювали, якийсь партизанський рух, який завжди проносив цю ідею національної гордості, ідею там України. Тому зараз це точно так само. Є люди там, які втечуть кудись, хтось там відмовиться, але все одно буде там пласт людей, які завжди будуть продовжувати боротися. Готовий до наступного. Отой снайпер сьогодні – це не лише точний стрілець, це універсальний боєць з глибоким розумінням ситуації, там, який володіє і технікою, і тактикою. Хтось може сказати, що снайпінг застарів, але це хибне уявлення. Військовий снайпінг – це мистецтво, яке постійно розвивається і адаптується до сучасних умов. Ми працюємо не лише самостійно, а й у взаємодії з бойовими групами, з дронами, з іншими підрозділами. У разі, якщо на певній ділянці немає прямої роботи для снайпера, ми включаємося в інші бойові завдання на рівні з усіма. Це дозволяє зберігати бойову ефективність і завжди залишатися корисними на полі бою. Дистанція 1200 метрів. Вітер 2 справа, наліво. Завал. Ми полюємо так само, як символ вовка, так само, як вовк. Ми в зграї так само, як символ вовк. Так? Вовк уособлює те, ким ми є. Війна, яка вона була до цього, вона вже не буде такою в майбутньому. Зараз немає якоїсь відносної або певної безпеки. Дрон може тебе знайти абсолютно будь-де, де би ти не був, в якому густому лісі, в якому глибокому бліндажу. Зараз
за лінію бойового зіткнення 15, 20, 25, 30 кілометрів це не є безпечною дистанцією. Тому що дрон за $400 може полетіти на таку дистанцію і по дорозі до позиції знищити тебе. Поле бою – це сотні квадратних кілометрів. І на цих сотнях квадратних кілометрів є повно роботи, яку можна виконувати. Коли пілот заїжджає на свою позицію, він має максимально ефективно використовувати свій час, шукати собі роботу, не чекати якихось космічних вказівок. Пілот заїхав на позицію, пілот підняв дрон, пілот полетів у засідку. За весь час більше 700 одиниць, включаючи ворога і техніку, якщо брати сумокупно. Коли ми говоримо про зустрічі з ворожими дронами, є дуже багато варіацій цієї зустрічі. Найліпше у цьому випадку це перебувати у своєму укритті, коли тебе атакує ворожий FPV-дрон. І після першої атаки немає ніякого сенсу починати одразу втечу. Але, звісно, я хочу наголосити, що це ще дуже відносно. Потрібно кожну ситуацію розглядати окремо. Але в першій ситуації, які ми були, коли нас атакували ворожі FPV-дрони, нам не було сенсу нікуди тікати. Тому що, якби ми вийшли з посадки, нас би далі чекало поле. І коли б ми пересувалися цим полем, ворог би знищив нас тим самим FPV-дроном. Тому ми просто залягли на дно і чекали, поки вони відстріляють всі FPV-дрони. Ми прийняли це рішення абсолютно зі свого досвіду, тому що коли ми починали свою кар'єру і знищували ворогів в укритті, як тільки ми бачили, що хтось в тому укритті рухнувся або із нього вийшов, це пробуджувало ще більший азарт, і ми те укриття знищували до тих пір, поки воно повністю не згорить, або звідти не лишиться жодного живого місця. Тому якби ми дали надію ворогу, що ми ще живі, або ми ще перебуваємо там, він би нас атакував до тих пір, доки в нього були сили або засоби. Ворог, він дуже швидко адаптується і швидко вчиться на своїх помилках. Якщо ти тиждень, 2 тижні працюєш по ворогу, логістичних його дорогах, шляхах, певним чином втручаєшся в його життя, вже через ці 2 тижні ворог змінить абсолютно свою тактику, буде використовувати абсолютно інші маршрути і іншу техніку. Насправді дуже часто ворог веде настільки шквальний вогонь, що інколи в тебе немає часу, щоб побудувати якусь тактику, або побудувати план дій. В тебе основне завдання – це максимально швидко досягнути цілі і влучити в нього. Стосовно самої тактики, якщо ворог використовує стрілецьку зброю проти тебе, в першу чергу його дуже добре повалити на землю. Тобто підлетіти максимально близько до голови, при цьому не атакуючи його, і робити кругові оберти, щоб він не встигав повертатися за дроном. Після цього, як він вже знижує свій силует, йому дуже складно буде переміщатися із автоматом із одного сектора вогню абсолютно в інший сектор вогню. І коли ви бачите, що ворог націлений в якусь іншу сторону і не встигає ще довернутися до вас, можна спокійно його атакувати, влучаючи прямо в нього. Ми побачили, що в стресових ситуаціях люди, які ведуть вогонь із стрілецької зброї, вони не часто спостерігають за тим, куди вони ведуть цей вогонь. І саме в тому випадку, що дуже нам повезло те, що вони йшли по стежці. Провести friendly fire, як його називають, так, у нас було бажання і була така задумка. І вона вдалась. І мені було достатньо просто поглянути, де стоїть один боєць відносно іншого. Достатньо було зайти на траєкторію одного бійця ворожого, після чого переключитися на висоті ростової мішені одразу на іншого. І цей інший боєць, не думаючи про те, що перед ним, окрім дрона, ще його побратим, почав вести вогонь по дрону, в результаті чого влучив у свого побратима. Хто мені
мені тільки не дзвонив, і перше питання: ви вже бачили корейців? Ви вже бачили корейців? Тобто, і вже нікого не цікавило, що ми кожен день стикаємося з махіною кацапів 810-ї бригади, де вони там закидували м'ясом по 50-60 чоловік. Мене вже настільки достало це запитання було останнім часом, що коли вже пішли ті корейці, вже коли і перші бої були, справді досить тяжкі були бої. І можна сказати, десь мені вже відійшло, вже нарешті ми бачимо цих корейців і вбиваємо їх, і вони не безсмертні. І от одного ранку вони з'явилися. Якщо ми знаємо, як працювали русаки там по 6-8 чоловік група, то тут пішли групи по 30-50. В принципі, вже було зрозуміло, що явно це не русаки. По-перше, коли ми вражаємо FPV-дроном там, чи артилерією противника, русаків в основному, вони розбігаються і в основній своїй масі відходять. І тут якби працювали і FPV, міномети, а противник не відходить. Після того, як північно-корейські сили почали проводити свої дії щодо витіснення нас з території Курської області, ми відправили групу на ймовірних шляхах висування, куди противник буде продовжувати наступальні дії. Група була виставлена на тактично вигідну позицію. Яр, який відрізав нас від противника. Яр це де? Час. Флора, Індія. По нам ведеться дуже плотний вогонь. Прийом. При цьому північно-корейці здійснювали накопичення через яр густий лісовий масив, куди вони затягувалися вони великими підгрупами по 15 чоловік. Їхня тактика взагалі нас здивувала. Масовані такі атаки близько взводу противника, 30 чоловік противника, 20 чоловік противника і відразу на різних напрямках. А ну призумуй туди. Плюс періодично будемо це фіксувати. А ну давай на посадку наведися. Скільки їх в посадці вже є? Після чого ми отримали вказівку виставити підгрупу для недопущення просування противника в даному напрямку, а також для заволодіння їхніми зразками озброєння. І в першу чергу це для фактичного підтвердження, що це є саме північнокорейці. Це можна було зробити або шляхом взяття в полон, або шляхом привезення тіла північнокорейця. Вони рухалися повзводно, це було 30, можливо, більше осіб. Рухались відкритими ділянками, були дуже вразливі від наших дронів, FPV або дронів зі скидами. На місцях, де групи вели бій, були виявлені їхні речі. Вони мали з собою 10-12 магазинів, мали до 4 гранат. І, що було цікаво, вони не мали рюкзаків, з яких могли б доповнювати свій боєкомплект. Також їхні всі речі, військовий квиток, зубна щітка, розчіска, воно все було розкладено по карманах кітеля згідно відповідно статуту. 350. Прийшли яр біля Голюш. 350 корейці пройшли яр. Тіпи, 350 азімут. Закидую ГПшками. Я вперше побачив таке масоване явище в полі, і, мабуть, ми вперше зіштовхнулися з такою кількістю противника за 1-2 дні. Перевага ворога була не тільки в чисельності, а в тому, що ворог він вже був підготовлений. Його тренували збивати FPV-дрони. Коли йдуть бійці і їх десятки, а дронів в той момент може бути 2, а то й 1, у цих десятків бійців шанси збити дрон більше 90%. В першу чергу ми старалися дезорієнтувати противника, знищити того, кого зупинили, і добити того, хто пробував втікати. Фізично вони були підготовлені досить на високому рівні. Вони вбитих і поранених виносили на собі, на спині. Причому там по 500, по 600 метрів, а то й по кілометру тягнули на собі, майже без відпочинку. Це фізично витривалі і зомбовані люди, які просто сунуть навалою на підрозділ. Це страшно насправді. Страшно в тому плані, що ціна життя взагалі ніякого немає, по суті. У 21 столітті ми маємо ще таких зомбованих людей,
просто в один день можна вложити 100-200 чоловік і на це взагалі не звертати увагу. Для мене це дико. Кіборг, ти мене чуєш? Десь рух в сторону наших. Плюс. Під час цього бою дуже впевнено штаб керував всіма процесами на полі бою, вогневими засобами. Велику кількість особового складу противника не було допущено до нашого підрозділу. Однак все ж таки стрілецькі бої велися. Всі живі, пацани. Було знищено до 30 військовослужбовців безпосередньо перед траншеями. І засобами загону, здається, десь більше 60 чоловік. Це не враховуючи ракети «Хаймарс». Це одна з найкращих груп нашого загону. Все, пацани, собрали. Треба їх вицепити, забули за нас. Вона вступила в бій з противником. Ми чітко здійснювали управління даною групою, спостерігали, інформували наш підрозділ. І наша група чітко розуміла, що суміжні війська відтягнулися і вони залишаються відрізаними в даному районі. Дай присяду. Плюс, кореєць мінус. Проте, враховуючи їхній досвід, вони продовжили виконання. При цьому було виконано основне завдання – це захоплення противника в полон. Після того, як вже група доповіла, що критичні запаси БК в них знову залишаються, Тримайтеся вперед. ми вирішили провести ексфільтрацію групи з району. Виїжджати двома хамерами. Альфа-група, буде старший роздиха. Взяти на контроль. Залетіли на характері, забрали групу з району. Вперед, камера. При цьому ще додатково допомогли піхоті, забрали їх з району. Тому що якби ми цього не зробили, я вважаю, що піхота була би знищена або взята в полон. Хоча взята в полон – це менша ймовірність, так як ми відмічали, що корейці, які проводили наступальні дії, вони в полон не брали. Вони знищували піхоту, нашу живу силу на місці. Під'їжджає. Він почекав, щоб той відстрілявся. От є, наші йдуть. Давай, газу, и море огня, газу! Це теж другий їде. Неважливо, скільки противника висувається на тебе, важливо те, як налаштована група. Тут була правильно вибрана оборонна позиція, тут була обладнана позиція, і тут була вмотивована і готова битися група. Сьогодні кацапи, завтра корейці. Ми маємо завжди бути готові захищати себе, обороняти свою націю, свій народ, свою державу, берегти її, тому що вона у нас одна. І куди б ми там не виїхали, де б ми не жили, там люди там виїжджають, шукаючи кращої долі. Я вважаю, що краще місце, ніж там, де ми народилися, де наші корені, де наші предки були і наша земля. Ніде краще нам не буде, це точно. І тому ми повинні боротися до останнього за нашу державу, за нашу землю, за нашу націю.
Перемога не в території насправді. Це комплекс заходів, це виховання наших дітей, це виховання народу, створення нації, яка з часом, якщо все буде, ми будемо робити правильно і рухатися в цьому напрямку, то ми все заберемо. Все, що наше, воно повернеться. Головне зберегти народ, зберегти націю. І саме головне не на сьогодні, не на завтра, не на рік, а на сотні років, щоб наша нація була, процвітала і жила. Ось наша буде перемога. Тепер ти знаєш, хто ти. Сила нації в єдності. Твоя кров пам'ятає. Твоя тінь уже знає. Ти не меч, не поранений і не переможець. Ти той, хто стоїть поруч. Ти зграя. Ти, ми.